День захисників і захисниць України, день тих, хто бореться, відзначили 14 жовтня. 14 жовтня ми дякуємо. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. Переможе так, що це увінчає успіхом боротьбу багатьох поколінь нашого народу. Урочистості цього дня особливі. Похилили голови перед подвигом наших захисників. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих за Україну бійців. Діяння рашистів не залишиться безкарним. Боролись, боремось, поборемо. Слава Україні! Героям слава! З сумом і болем у серці зібралися небайдужі, аби покласти квіти на могили воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність України. Звісно, важливо, ми не могли не бути тут, тому що зараз саме основне – це підтримувати наших захисників і вшановувати пам'ять, що великою ціною ми здобуваємо наразі цю перемогу. Слава Україні! Слава захисникам! Серед присутніх чимало представників військових формувань та силових структур. Я вам хочу сказати, що вся наша держава перетворилася на захисників. Одні зі зброєю, одні волонтери, інші працюють на місцях для того, щоб підтримувати державу, підтримувати бойовий дух. От. І це дуже важливо, тому що ми маємо бачити один одного, підтримувати один одного. І ми розуміємо, що перемога буде за нами, і свою землю ми нікому не віддамо. Це дуже велике свято, тим паче, що такий період часу – це війна за нашу свободу, що ми були вільні, ми, наші діти. Це війна до кінця, до переможного кінця, і ми будемо це робити, будемо боротися. І це велика шана наших захисниць, наших захисників. І ми не можемо віддати, щось поступитися. Ні, це вже наша війна. Війна буде до кінця, війна буде переможного кінця. І ми це зробимо. Ми зробимо це заради наших дітей, за наше майбутнє. Ми не можемо нашим дітям передати війну. Війна буде закінчена, буде мирною, буде небо мирне. І ми будемо працювати. І Україна буде саме вільна. Україна і саме супердержава буде. Це Україна буде. Поздравляємо і будемо шанувати. І будемо довго шанувати. Шанувати будемо століттями, поколіннями, шанувати наших захисниць. 14 жовтня – потрійне свято. Покрови, День захисників і захисниць та свято козацтва. В нашій організації вже 5 чоловік загинуло, так сталося. Ну, така судьба випала на Україну, але перемога буде за нами. День захисників в Україні відзначають 8-й рік. Свято українських воїнів. Сьогодні, коли вони боронять нашу державу, боронять нашу незалежність, свободу і демократію, воно дістає зовсім інший зміст. Сьогодні ми разом тут, де захоронені наші воїни, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, існувати в нашій державі. І головне наше завдання всіх, хто не воює, зробити так, щоб їхня смерть не була пустою, щоб ми зберегли державу, щоб економіка працювала, щоб діти вчилися, і вона дійсно була Україна, тому що вони гинуть за нашу державу. Кожну хвилину гинуть наші захисники, оберігаючи нас. Сьогодні в Закарпатті мир, завдячуючи тому, що віддано борються наші Збройні Сили, сьогодні віддано працюють ППО, і важливо пам'ятати кожного військовослужбовця, кожного захисника, який віддав своє життя за наш спокій, за нашу незалежність і за наше майбутнє. Тому сьогодні ми відзначили. Підходжу до кожної могили для того, щоб запам'ятати і віддати честь кожному захиснику, який загинув за нас. Нашу батьківщину боронять найкращі хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, які на передовій крок за кроком визволяють кожен клаптик нашої землі від рашистської нечисті. Цього дня закарпатці звертаються до героїв сучасного часу із найкращими побажаннями. Віка, здоров'я і перемоги. Перемоги. І швидкої саме перемоги. Саме головне. І щоб зверталися живі і здорові. Наснаги. Щоб вони мужньо так же боролись, як і тепер молодці вони. Ми могли би помочі, уже в возрасті здоров'я не дозволяє. А ми завжди думаємо за них. Думаємо, переживаємо. Здоров'я їм великого, щоб вони швидше нас освободили всі. І
сили їм, натхнення. Хай возвращаються живі, здорові додому. Ми їх чекаємо. Проте для кожного українця це свято набуло нового значення. Я дуже вдячний. Я прожив багато років на цій Україні нашій. Це наша Україна, і ми повинні захищати. Хто б то не був. Але якщо українець повинен захищати нашу батьківщину, нашу Україну. До вітань захисникам долучився і популярний український стендап-комік Василь Байдак. Я супер вдячний взагалі за все, за те, що я зараз стою з чаєм, що я можу зробити стендап, зробити так, щоб люди місцеві в Мукачево посміялись, зібрати кошти, зробити якийсь міцний тил. Да, коротше, що тут говорити? Да, то супер велике дякую. Бажаю здоров'я, успіхів і скорішої перемоги. І повернення додому. Щира подяка і низький уклін нашим захисникам і захисницям. Молимося за те, щоб всі ви якнайшвидше повернулися до своїх родин, а головне – до вільної та незалежної України.